У суботу на роботу. Однак замість нудних кабінетів сьогодні працюють на дворі робочий інвентар, граблі, віники, лопати. Чиновники вийшли на щорічну толоку, розповідають, прибирають із чудовим настроєм. Замітали, прибирали сміття. Не було нам складно, ми все задоволені, йдемо на суботник, раді, щоб було чисто, в нас гарно прибрано в парку. Прибрали скверики поряд з будівлею обласної ради, збирали сміття, підкопали дерева, пропололи бур'яни та пофарбували бордюри. Заступник голови обласної адміністрації каже, чимало працівників установи зголосилися взяти участь у суботньому прибиранні. Весняний настрій, традиції зберігаються, вони прекрасні, тому що суботник – це краса, це чистота. Так що ми виходимо щорічно. Як годиться, після кожної роботи на працівників чекала винагорода. Цього разу традиційний бокрач за особливим рецептом начальника департаменту агропромислового розвитку ОДА. Щоб бокрач для того був вкусний, значить треба дуже довго варити на малому огні. Після роботи пішли два котілка бокрача, люди, бачите, гарно убрали, попрацювали, молодці, гарно чистили територію. Я думаю, що ще треба повторити раз, і так парки ми будемо чистити, думаю, постійно. Кілька годин плідної праці і результат очевидний. Суботня робота всім на користь.